Щоб залишитись без пальців, не обов'язково, аби на вулиці було мінус 25. Минулого тижня випадок обмороження жінки у Полтаві зафіксували медики першої міської лікарні. Розповідають, вона тепер залишиться інвалідом. Чергуючи в якості чергового хірурга, прийняв пацієнтку молодого віку з відмороженнями верхніх та нижніх кінцівок, яку знайшли в сугробі. Люди, які проходили повз цього місця, вона була доставлена швидкою допомогою з явищами загального переохолодження. Ця людина буде оперована і об'єм операції буде пов'язаний з видаленням пальців на руках і на ногах. Також на пацієнтку очікує тривале і серйозне лікування зон ураження та всього організму. Більшість людей, які потрапляють з обмороженням, у стані алкогольного сп'яніння та безхатченки, констатують медики. І розвінчують міф – алкоголь порушує координацію і відчуття справжньої температури. Для всіх елементарні зимові правила не втомлюються щороку нагадувати рятувальники. По-перше, це не вживати алкогольних напоїв. По-друге, носити просторий одяг і тепле взуття. Не виходити на мороз без рукавичок та шарфу. У вітряну погоду відкриті ділянки тіла необхідно змастити спеціальним кремом. Перед виходом бажано добре поїсти і завжди пам'ятати, особливо батькам, перед тим, що перебування дитини на морозі не повинно перевищувати 15-20 хвилин. Далі має відбутись зміна вулиці на тепле приміщення. Особливо небезпечний холод і вагітним, людям похилого віку, тим, хто має цукровий діабет, атеросклероз кінцівок, порушений кровообіг, серцеву недостатність, переніс інсульт і погано координує свої рухи. Але ще надважливо знати, як правильно зігрітись. Після відчуття переохолодження треба уникати якихось агресивних місцевих дій на кінцівки. Ні в якому разі не можна розтирати кінцівки снігом, не можна розтирати кінцівки спиртом, не можна одразу кінцівки занурювати в гарячу воду. Кращий спосіб попередження відмороження і верніше відновлення кровотоку – це зняття мокрої одежі, рукавичок, взуття і поступове розігрівання нижньої кінцівки протягом або верхньої 15-20 хвилин під проточною водою, поступово збільшуючи температуру. Втрата чутливості, відчуття болю та втрата кольору – це ті ознаки, що точно вже свідчать про серйозні проблеми. Але й до того краще не доводити, просять лікарі, і якнайшвидше звертатись до будь-якої найближчої лікарні. Там завжди є черговий хірург, та й будь-який лікар зможе дати доцільні поради. Ще за часів попередніх воєн, кажуть медики, солдати відморожували собі ноги при плюсовій температурі, бо у мокрих окопах знаходились у незручному зутті.